Троє загиблих, десятки поранених. Протести проти податку на пальне у Франції, які тривають 3 тижні, завершилися сутичками мітингувальників із правоохоронцями. Поліція повідомила про 3 загиблих та понад 400 заарештованих лише в Парижі. Поранено понад 100 людей, серед них 23 – правоохоронці. Під час протестів пошкодили тріумфальну арку, статую Маріанни – символ Франції. Люди кажуть, що відповідальність за те, що трапилося на паризьких вулицях і решти французьких великих міст цілком і повністю лежить на владі.